привітати в наших залах куратора виставкового проєкту «Михай Кожух. Вісник відродження», кандидата мистецтвознавства, завідувачку відділу 19-го, початку 20-го століття Національного художнього музею України у Києві пані Олена Кашуб-Огодрич. Нам надзвичайно приємно, що виставковий проєкт, який відбувся за підтримки Українського культурного фонду з ініціативи Музею сучасного мистецтва у Одесі, відбулася така гарна співпраця двох музеїв, що саме куратором цього проєкту є пані Олена, оскільки ми знаємо пані Олену за дослідженням творчості українських митців зламу 19-го, 20-го століття. І звичайно, що як авторку багатьох монографій, як кураторку знакових виставкових проєктів, як співкуратора виставок, які зараз з успіхом відбуваються в Європі, які презентують збірку художнього музею України Києва. І властиво, що її знання, її можливість зібрати саме в такому форматі, її прочитання Михайла Жука, її дослідження і, власне, її інтерпретація для нас є надзвичайно важливою. Виставка, я думаю, що є очікуваною не тільки у Львові, а, напевно, у всіх містах України. І, на превеликий жаль, вона в дійсності мала мати свою історію, і продовження мало бути і в Одесі, але ситуація, яка зараз відбувається, трішечки, очевидно, і коригуватиме ці плани. Так само, хто не вчора хоче привітати наших колег, це Музей сучасного мистецтва в Одесі, координаторку Марію Марину Марухнич і директора музею пана Семена Кантора, завдячуючи яким цей проєкт так само реалізувався. Уже заочно передаю вітання літературному музею в Одесі, які так само дуже так активно долучилися до цього виставкового проєкту. На майбутнє просимо стежити за нашим планом подій. Я думаю, що ми ще матимемо нагоду чути лекції, виклади, власне, і в інтерпретації пані Олени Кашуби, і в інтерпретації пані Ольги Школьної, і в інтерпретації пані Олени Яворської, які, власне, нам розвинуть і більш розвинуть нашу уяву, наше розуміння постаті Михайла Жука, і як літератора, і як художника. І властиво, що ця чудова канцеляна, яка знаходиться у Габлотах, і яка вчора ми бачили, просто привернула таку велику увагу і зацікавлення, так само буде розглянута у викладі пані Школьної. З вашого дозволу я передаю слово пані Олені. Ще раз ми складаємо слова її вдячності і за кураторство цього проєкту, і за згоду сьогодні залишитися у Львові, хоча, звичайно, було бажання повертатися. Дякую, пані Олені, і чекаємо на ваші наступні приїзди. Дякую. Добрий день, я хочу вас всіх привітати, подякувати вам всім, що ви сьогодні тут, в цих залах. І давайте спробуємо поговорити про Михайла Жука. Я скажу щиро, я не можу себе назвати якимось глибоким знавцем творчості Михайла Жука. Трошки мої інтереси раніше фокусувалися на більш таких модерністичних напрямках мистецтва, але Михайло Жук давно зачепив мене, ще коли я займалася історією заснування Академії мистецтв, яка створювалася в 1917 році. Тому мені здається, що відкриття сьогодні виставки в День Незалежності України, коли ми святкуємо це, і це важливий день для кожного українця, це так само важливо було і для Михайла Жука, який був серед художників, які, окрім того, що вони себе позиціонували як український митець, як художник, який долучався до творення українського мистецького стилю, до українського стилю в мистецтві, долучався до тих дискусій інтелектуальних, які розпочалися на початку 20-го століття, він був ще і активним діячем цього процесу. Тому давайте зразу почнемо з цих фотографій, на яких ми
бачимо засновників Української академії мистецтва. Їх у нас дві в експозиції, одна біля робіт Михайла Жука, а інша на таймлайні. В 1917 році Михайло Жук опинився серед невеликої групи людей, які усвідомили необхідність створення сучасної української мистецької школи. І від самого початку революції, від березня 1917 року, активно включився в цей процес створення Української академії мистецтва. Українська академія мистецтва постала такий знаменний фактично день для української державності, тому що в день, коли була проголошена Українська академія мистецтва, розпочався наступ на Українську Народну Республіку. І далі шлях творення Української мистецької школи і Української Народної Республіки, він проходив паралельно з кровавими боями. Все це відбувалося в Києві протягом фактично року, коли вулиці Києва неодноразово переходили з рук в руки, їх штурмували більшовицькі війська, обстрілювали місто, спалювали будинки. Ви, напевно, всі знаєте історію про руйнування будинку Михайла Грушевського. Це все було пов'язано із Михайлом Жуком. Але повернемося до початку його творчого шляху. Це така була преамбула до сьогоднішнього дня, до масштабу постаті цього художника, яку ми спробуємо зараз оглянути на цій виставці. Михайло Жук народився в Каховці, і перші його дитячі роки пройшли на півдні України. Досить скоро його родина переїжджає у Київ, і в Києві Михайло Жук починає свої перші кроки в мистецтві в художній школі Миколи Мурашка. Це була приватна школа, але саме викладання мистецтва там було поставлено достатньо серйозно. Викладали знані майстри, художники. І разом з тим відбувалася і достатньо широка освітня програма в галузі історії мистецтва. Учні школи постійно відвідували приватні колекції київських меценатів. Тому Михайло Жук достатньо рано залучився до такої вільного мистецького простору, якщо можна так сказати. Тобто школа, де не було жорстких канонів у викладанні, де всі студенти різного віку, вони одночасно працювали над різними завданнями, було постійне спілкування між ними. Тому, коли після школи Мурашка Михайло Жук спробував вчитися в Москві, в училищі живопису і зодчества, він там фактично не затримався і переїхав вчитися у Краків, в Академію мистецтв, яка тільки що відкрилася. І тому фактично ми говоримо, що його навчання, його мистецький шлях розпочався з Краківської академії мистецтв. Але я хочу сказати, що самі ці перші імпульси його творчої свободи, його вільного сприйняття світу, неупередженості, відсутність шаблонів і канонів для Жука – це все ж таки була ця перша школа навчання Михайла Жука. Миколи Мурашка. Ще хочу відзначити стосовно школи Мурашка, щоб більше до того не повертатися. В школі Мурашка у своїх спогадах Жук відмічав кількох художників, в тому числі і Григорія Дядченка. Григорій Дядченка – художник не широко відомий, але це був родич Тараса Григоровича Шевченка. І він в мистецькому середовищі Києва відзначався тим, що його знали через дуже тонку таку
натуру душі і через його надзвичайно витончені, прозорі, легкі акварелі квітів. Тобто рослинність, яку Дяченко малював в різних варіаціях, нагадувала десь трошки твори Михайла Врубеля, де рослини, кожна рослина ставала таким самостійним і самодостатнім мистецьким образом. Оця, мені хотілося, щоб ми цю крапочку запам'ятали, і потім, коли ми будемо дивитися роботи Жука більш пізні, коли ми будемо дивитися його декоративні панно і орнаменти, ми звернули увагу на те, як поступово з ранніх робіт і далі саме ця така тенденція, вона потім і втілиться і в творчості Михайла Жука, коли рослина стає абсолютно самодостатнім, самозначимим образом в його мистецькому творі. Але Краківська школа, це було такий щасливий мистецький час для Михайла Жука. Його учнями, його вчителями стали Веспянський, Мегофер, Станіславський. І ми тут на ранніх роботах, невелика частина з яких дійшла до нас сьогодні, і не всі роботи ми змогли привезти і сюди і ввести в експозицію, але ті, що тут є, вони дають уявлення про те, які перші імпульси, перші впливи Краківської мистецької школи отримав Михайло Жук. Я думаю, що багатьох у вас зразу згадується спогади і асоціації з творами Веспянського, особливо це Краківський меморіальний, вибачте, Краківський меморіальний музей на першому поверсі, де досить виразно представлена оця тема портрети дітей, сплячі діти у Веспянського. І так само ми бачимо ці мотиви, які повторює і вивчає Михайло Жук. Безумовно, ми можемо помітити, як стає більш вправна рука художника і яке значення набуває для Михайла Жука лінія, як він вибирає свій улюблений матеріал. Улюбленим матеріалом Жука від Кракова стає пастель і італійський олівець. Хоча я думаю, що італійський олівець – це ще все ж таки таке привітання від Київської школи Мурашко, де один з викладачів просто забороняв учням користуватися вуглем, користуватися звичайним олівцем, а вимагав, щоб вони малювали виключно італійським олівцем. Мені здається, що це ще з київської такої практики в нього пішло. Але Михайло Жук – художник, який дуже вдало поєднував у своїй творчості різні матеріали в творах. І це привело до того, що і різні мистецькі техніки стали в його арсеналі достатньо постійно. Він змінював мистецькі техніки, різні варіанти графіки, офортів, малюнків і таке інше. Далі ми побачимо в залах, як Михайло Жук досить сміливо вводить в тло своїх творів зовсім не живописні матеріали, як на цій роботі 19-го року «Портрет жінки», де в тіло своєї картини він вводить тканину. Це робота на цій стінці. Це вже робота зрілого періоду модерну. Я не можу сказати, що ми знаємо багато митців, які досить сміливо так експериментували з фактурою в своїх творах. Ми згадуємо Єрмілова, ми згадуємо Жука, ми згадуємо кого ще, я не знаю, може ви підкажете, серед Львівської мистецької школи є майстри такого рівня, не знаю.
Да, сміливі експерименти з фактурою, вони потім дадуть українському мистецтву такий трамплін для подальшого прориву, і вже почнуться експерименти інших стилістичних напрямів, більш радикальних, це авангардні твори, коли відбувається велике поєднання, великий мікс різних матеріалів в одній картині. Але продовжуємо, повертаємося до Михайла Жука. Михайло Жук в Кракові, окрім своєї мистецької практики, окрім навчання, достатньо тісно сходиться з українською, з групою українських інтелектуалів, українських літераторів, які під впливом ідей молодої Польщі намагаються так само знайти шлях і розуміння, виокремити, сформулювати ідею самобутньої української національної культури. Серед них це Богдан Лепкий, і ми бачимо портрет, який Жук створює під час свого перебування в Кракові, Богдана Лепкого. Вже в цьому портреті ми бачимо ці перші такі риси, які фактично потім він буде доводити до досконалості в своїх подальших роботах. Жук ніколи не пише великих портретів на весь зріст. Він вибирає завжди достатньо камерний формат портрету. Це зазвичай це погруддя. Це дає йому можливість створити більш інтимний, більш камерний портрет. І таким чином діалог між глядачем і твором стає більш інтимний і більш короткий. Тобто таким чином він намагається глядача ввести в більш в душевний, емоційний стан того, кого він портретує. Тут ми бачимо, що Жук вже працює практично в своїй улюбленій техніці. Це сангіна, це італійський олівець. Зазвичай, як в цьому портреті і в подальшому, персонажі на його портретах – люди в стані задуми, люди в стані спокою або самозосередженості, люди, які, скажімо так, перебувають в надчасовому якомусь просторі. Тобто все буденне, все те, що є мерехтливим навколо нас, ці мерехтливі якісь спалахи життя, вони тут не присутні. Це взагалі характерно для всіх портретів Михайла Жука. Як в сільветних роботах, так і в роботах, створених олією і різними іншими графічними засобами. В цьому залі представлені, на перший погляд, достатньо різні роботи різних періодів. Тобто задум був не в хронологічному розвитку показати творчість художника, а зосередити на якихось важливих моментах, які лягають один біля одного, як такі логічні цепочки або при розповіді, або при асоціаціях. Натурні етюди Михайла Жука, вони показують, як, знову ж таки, це період краківського навчання, вплив і Яна Станіславського, великого пейзажиста, який теж був вчителем Михайла Жука. А тут ми бачимо вже варіанти кольорових розробок, як Жук, студіюючи природу, він намагається все ж таки навіть в такому простому реалістичному етюді спілкуватися мовою сучасного мистецтва. І це ми бачимо в кольорах і в певних виборах сюжета. Примітна робота «Світла хмарка», тому що хмарка – це такий вже етюд, який несе певне символічне наповнення, певне емоціональне наповнення. І оцей момент символізму, він далі буде посилюватися в творах Жука, і як в мистецьких, так і в літературних творах Жука. Треба сказати, що вже в Кракові
За дослідженнями Олени Яворської відбуваються перші літературні спроби Михайла Жука. І тому фактично це середовище Богдана Липкого, цього клубу молодих львів'ян, які потім утворили групу чи своє товариство «Молода муза», воно фактично для Жука було достатньо рідним, комфортним. І повертаючись після навчання із Кракова до Києва на короткий час і потім вже осівши в Чернігові, він абсолютно легко і логічно, закономірно входить до літературного кола спілкування Михайла Коцюбинського. Я прошу, перейдемо в інший зал. Приїжджаючи, завершивши своє навчання в Краківській академії мистецтв, Жук повертається в Київ, де жили його батьки. Це був короткий період, практично один рік за біографічними дослідженнями. Він з'являється, молодий хлопець, 21 рік, з європейською мистецькою освітою, що для Києва було достатньо незвично, його творчість. Але він знайшов поціновувача в Києві. І це був Микола Белячівський, перший директор Київського музею, який організував виставку Михайла Жука в музеї. Треба сказати, що Белячівський мав якусь дивовижну інтуїцію на молоді таланти, і він завжди їх підтримував своєю участю і влаштуванням в музеї їх виставок. Так само сталося трошки згодом із Абрамом Маневичем, якого побачив і підтримав Микола Белячівський, і інших молодих художників. Він фактично за те, що вони дарували йому роботу в колекцію музею або в його приватну колекцію, робив велику виставку в центрі Києва. Але творчість Жука була незрозуміла киянам. Вони його не зрозуміли, замовлень не було, схвальних рецензій не було, окрім рецензії старого вчителя, його вчителя Миколи Мурашка. Хочу зазначити, що Микола Мурашко була така складна особистість, і ці рецензії, які я читала його в газетах на виставки молодих художників, то ще ті рецензії, коли їх читаєш, я не знаю, як молоді художники це переживали. Але Михайло Жук отримав позитивну рецензію від нього. Але це не врятувало художника, замовлень не було, місця роботи не було. І він знаходить місце роботи в Чернігові, переїжджає туди і одразу фактично входить в круг спілкування Михайла Коцюбинського. Одразу він починає в цьому колі спілкуватися з представниками Чернігівської просвіти, головою якої був Михайло Коцюбинський, брав активну участь у влаштуванні виставок, театральних вистав, які проводила Чернігівська просвіта. От перед вами, наприклад, така маленька, на перший погляд, непримітна робота. Це програма літературно-музичного вечора, яку організувала Чернігівська просвіта. Це програма, вона розкривається. І всередині програма перелік вечора, який проводила Чернігівська просвіта на честь пам'яті роковин смерті Тараса Григоровича Шевченка. Там само Михайло Жук знайомиться з Олександром Олесем, знайомиться з Миколою Вороним. Це такий заділ, який він отримав. Потім буде сформував не тільки його літературну творчість, тому що Михайло Жук, окрім того, що він
художник, символіст з дуже широким діапазоном, але цільним діапазоном своєї стилістики від модерну до арт-деко. В мистецтві він ще і достатньо сильний, цікавий, але так само малознаний поет. Поет-символіст. От, і не тільки поет-символіст, він писав оповідання, він писав новели і стартував як літератор Михайло Жук, ну, скажімо так, офіційно стартував як літератор, він стартував оповіданням «Дора», а це 906, здається, рік, а в 907-му наступному році вже з подачі, ну, Михайла Коцюбинського, він друкує своє оповідання, мені казали, ще молодий, у літературно-науковому віснику, яким опікувався Михайло Грушевський. Взагалі, з родиною Михайла Грушевського Жука пов'язують постійно якісь тоненькі такі ниточки і постійно є якесь перегукування в його творчості або в його долі. Скажімо так, що на сторін... в той час, коли він друкує свої перші оповідання, там друкуються Іван Франко, Леся Українка. І оцей пул, в який одразу попадає в літературний пул Михайло Жук, вони формують його естетику літературну і, ну, фактично всієї його творчості. Ми бачимо по ранніх книжкових обкладинках, по макетах, які він проєктував, що він працює абсолютно в стилі модерн, якісь такі ремінісценції краківської сецесії, але, скажімо так, останній, на мій погляд, такий модерн, ну, в стилі модерн його книжковий проєкт – це журнал «Музагет». Журнал «Музагет» видання, яке вийшло в одному номері, тобто це було єдине видання, хоча воно програмувалося періодичним, в 19-му році в Києві, і під гаслами «Музагета» зібралася група молодих літераторів і поетів, символістів. Михайло Жук виступив тут, напевно, такою персоною, яка об'єднала і яка рухала цей проєкт, тому що він, окрім того, що він в це перше число журналу подав свої вірші, він подав свої оповідання, він подав свою критику, він подав туди заставки, які він зробив, він розробив макет видання і майже з таким макетом вийшов журнал, він розробив туди серію портретів своїх колег-символістів, три перших, які війшли в перше число. Його літературна і мистецька діяльність в Чернігові полягала ще й в тому, що він, так як і він сам входив до кола спілкування Коцюбинського, він ще і долучився до того, що він більш молодих, юних зовсім літераторів згуртував навколо себе і так само вже вводив їх до кола спілкування Коцюбинського. Я маю на увазі юного Павла Тичину, який вчився в Чернігівській духовній семінарії, де викладав Михайло Жук, і Василь Ілан, потім Ілан Блакитний. Це таке, така от вервочка цих персон і подій, які фактично від 1900-х, середини 1900-х років до початку 30-х складають оцей золотий фонд української культури загалом. І оці перегукування людей, подій, книжок і творів, воно проходить постійно через творчість Жука. І от саме от такі перегукування ми хотіли закласти в експозиції виставки і намагалися це зробити. Це завдяки постійному спілкуванню з організаторами виставки Музею сучасного мистецтва в Одесі. У нас були дискусії, у нас були обговорення. Ми намагалися зберегти оцю постійну якусь, щоб не було переривчастості в його
сприйняття його творчості, бо вона, ну, от починаєш про щось говорити і постійно виходиш знов на якісь ті ж самі імена, якісь події, але вони з іншого боку виринають. Михайло Жук – постать настільки багатогранна і багатосмислова, що кожен глядач зможе зануритися в свій, скажімо, шар Михайла Жука і знайти собі свою якусь нішу в сприйнятті цього художника. 19-й рік, коли вийшов «Музахед», це був фактично такий останній рік, напевно, вольної творчої свободи Михайла Жука. Тому що 17-19 рік – це ці два роки такого державотворення, причому яке відбувалося при постійних бойових діях, що в Києві, що навколо Києва, або страшна розруха, голод, те, що відбувалося в Києві у 19-му році. Це все одно художник перебував, в принципі, в своїй творчій свободі. Я коли переглядала журнал «Книгар», виходив в Києві такий журнал, який інформував про все, що відбувалося в літературі, в видавництві Центральної України, то практично в кожному номері була якась згадка про Михайла Жука. Якщо він не є членом або учасником якоїсь літературної збірки, значить він оформлював якусь книжку. Якщо він не оформлював книжку, він був в числі рецензентів якогось видання. В той час, в 17-му році, Михайло Жук дуже плідно співпрацював з генеральним секретаріатом з відділом освіти, з Іваном Стешенко. Тоді було заплановано видань, багато видань для того, щоб розбудувати українську школу. Були започатковані багато дитячих читанок, і вони всі видавалися українською мовою, і Михайло Жук фактично в кожній брав участь. Видавалися книжки для читання, видавалися поетичні збірки, видавалися збірки на підтримку голодуючих. Фактично в кожній з них Михайло Жук брав участь тим або іншим чином. Але в 19-му році Михайло Жук виїжджає в Чернігів. Це мало свої причини. Коли я читала його біографію, коли ми з Оленою Яворською готували публікацію його спогадів про Українську академію мистецтв, він написав коротенькі спогади, це вже були 50-ті роки, і він писав про цей момент, що весною 19-го року, коли до Києва підійшли сині жупанники, значить, я вимушений був виїхати з Києва. Мене це трошки якось так, мені відчувалося, що щось неправильно в датах. І коли я почала перевіряти, то саме в цей момент до Києва підійшли більшовики. І Михайло Жук вимушений був виїжджати з Києва, але вже коли в радянський час він про це писав, він просто трошечки змінив антураж цих подій. Так. От, Михайло Жук виїхав в Чернігів. В Чернігові він намагається виживати, роботи практично немає. І єдина галузь, де Михайло Жук міг себе реалізувати як художник, окрім того, просто як момент якогось його заробітку, це була книжкова графіка. Тому що обласні губернські ради комісарів, і вони постійно потребували якоїсь агітки, якихось плакатів, якихось книжок, хоча б дитячих. І Михайло Жук долучається до цієї роботи. Окрім того, він співпрацює з короткий час в Чернігові. В Чернігов приїхала трупа Заньковецької, і Михайло Жук співпрацює з ними. Він пише п'єсу «Мефісто», її ставлять в театрі Марії Заньковецької, він оформлює афішу Марії Заньковецької. Марії Заньковецької відбулося три вистави Михайла Жука. Я сподіваюся, що найближчим часом
моя колега по виставці Марина Марухнич, вона зробить QR-коди, в яких ми заклали всю додаткову інформацію про вистави, про книжки, про видання, про якісь окремі речі, про окремих персон. Вони всі будуть представлені в залах, і ви зможете це все більше дізнаватися, тому що в голові це неможливо все отримати і все довго розказувати деталі, ну, напевно, це і не потрібно, але прочитати, дізнатися ви про це зможете найближчим часом. Михайло Жук починає плідно працювати як книжковий графік. Він починає в Одесі активно писати дитячі казки. Напевно, як зауважує Олена Яворська, це пов'язано було з тим, що йому треба було це писати для своїх синів. Або, можливо, він планував, що це буде видаватися, і фактично він готував ці рукописи до видання. І ми тут можемо побачити в вітрині, ми намагалися вам представити, наскільки різноманітно і різнопланово Жук підходив до цього завдання. Ну, наприклад, Одеський літературний музей надав нам рукописи Михайла Жука, щоб, по-перше, була уява, що він писав, і як він взагалі подавав, ну, оформлював свій рукопис. Тобто в нього вже на стадії рукописа відбувалося повне програмування видання. Далі Михайло Жук досить цікаво і плідно розробляє дизайн своїх обкладинок. Він шукає варіанти, як зробити тло, знайти шрифти. Тобто це його підхід до комплексного подання видання. Ну, в Україні, мабуть, фактично це, ну, на той час, 20-ті роки, це, ну, одиничні такі, можливо, приклади привести. Дуже показовим цьому є видання книжки «Дрімайлики», яка представлена у нас тут багатовимірно. У нас представлено само видання, у нас представлено те, як він розробляв в кольорі обкладинки, тобто вона не вийшла в кольорі за, от, ну, скажімо так, обставин того часу. На цьому виданні ми бачимо, що він намагався трошки допрацювати саму обкладинку, домалювати певні якісь акценти, щоб вона була цікавіша. Але ми бачимо ілюстрації, які він розробляв. Наприклад, ось ця ілюстрація – це абсолютно якби авторський ескіз ілюстрації, а це вже друкований, це відбиток, який він зробив з лінагравюри, і потім він теж допрацьований вже кольором, автором. Повна книжка, можна її побачити на моніторі, тому що тут ми тільки можемо показати обкладинку, а подивитися на книжку ми можемо на моніторі. Я прошу вас, зверніть увагу, що ще на цій ілюстрації це видно. Михайло Жук не тільки робить ілюстрацію до цієї книжки, він повністю в лінагравюрі вирізає аркуш книги. Тобто текст так само весь вирізан в лінагравюрі. Тобто ми можемо сказати, що це один з таких ранніх українських артбуків сучасною мовою. І ми можемо сказати про те, що такого підходу до книги, ми можемо такий підхід до книги. Ми бачимо тільки у авангардистів. Це харківське видання «Лірень», це книжки харківських футуристів, які робили так само, з таким самим підходом. І якщо не брати авангард, то це тільки Михайло Жук. Шицька також мала такий комплексний підхід. І в неї так само, да, було? Да. Бачите, я буду це знати. Просто я не пам'ятаю цього прикладу, не змогла його навести. І це саме 20-ті роки? Тобто все одночасно різалося. Ні, ну комплексно до книжки підходило багато книжкових графіків. Але тут мається на увазі, що одномоментно створювався цілий аркуш, він друкувався повністю з текстом, шрифтом. Так, я саме на це хотіла наголосити увагу.
От, ну, що ще можна сказати в цій залі, що буде цікаво? Тут ми бачимо представлена певна серія портретів літературних діячів. На початку 20-х років Михайло Жук в техніці ксилографія створив серію діячів української культури. Серед них Стефаник, Леся Українка. І це були, це була робота для видання плакатів. Зображення робилися через ксилографію. В 25-му році Михайло Жук отримує нове замовлення на серію зображень діячів української літератури від харківського видавництва. І він вже робить це в техніці літографія. Це великі повномірні зображення. Друкувалися вони в техніці хромолітографія, це кольорове зображення літографії. У нас представлено 4 портрети з цієї серії, їх було трошки більше, але задум серії був кілька десятків портретів. На жаль, Михайло Жук підготував лише десь до 10, чи 6, чи 8, я не пам'ятаю точно зараз, портретів діячів української літератури. Тобто ці техніки дозволяли, ці замовлення дозволяли Михайлу Жуку опрацьовувати нові і нові техніки мистецькі, і фактично в кожній з них він доходив до абсолютної довершеності, витонченості і високої культури виконання. Прикладом цьому є екслібріси, які представлені тут в залі. І ви можете побачити, вони зібрані з різних колекцій. Мені хотілося показати, як він намагався варіювати це через колір, через різний друк, одна та сама матриця в різному авторському виконанні. Можна розглядати, дивитися і зчитувати якісь цікаву інформацію про те, як він оволодівав цими техніками. Тут у нас представлена куточок, де представлена портретна серія Михайла Жука різних років. Тут ми бачимо роботи середини 900-х років. Це 906-915 роки. Перед нами представники чернігівської просвіти. Це Ілля Шрах, Микола Вороний, Ілля Рашевський. Далі ми бачимо Вадима Модзалевського. Цікава історія з портретом Вадима Модзалевського. Вона нещодавно, ця робота надійшла до колекції Національного художнього музею. Але це не повна робота. Цей портрет складався з двох частин. Це був диптих. Так, як і ми побачимо в останній залі, що десь друга половина 10-х років Михайло Жук приходить до такої цікавої форми. Це чисто такий ідейний такий стиль модерн, двохчасна або трьохчасна форма портрету, коли це дозволяє художнику міксувати смисли, міксувати якісь певні зображення і давати багатомірність сенсів цього портрету. Модзалевський мав другу частину меншу, ніж першу, вона була вуща, з перегородкою. І на ній була, за спогадами Юхима Михайлєва, сучасника Михайла Жука, він в 30-му році видав монографічну невеличку книжку в видавництві «Рух» харківському про Михайла Жука. І він описує цей портрет, що Вадим Мозалевський – це історик, етнограф, працював в Чернігові, частина чернігівської плеяди інтелектуальної. І він сидить біля столу. На столі стоїть штоф синього скла, символізуючи його захоплення. Тобто, окрім того, що Вадим Мозалевський захоплювався українською старовиною, особливою такою пристрастю це було збирання скла, старого українського скла. І Жук його зобразив з його улюбленим
арт-об'єктом. От, але, на жаль, ми знаємо цей портрет лише в фотографії, як він повно виглядає, і зі спогадів Юхима Михайлєва. Ще цікава історія пов'язує Модзелевського і Михайла Жука. Вадим Модзелевський – це був автор, укладач малоросійського гербовника, який вийшов 15-й, здається, рік в Росії. А художником до цього малоросійського гербовника був Георгій Нарбут. Тобто, коли мене цікавило, звідки Михайло Жук переключився на малювання сільвет, ну, зразу приходить на думку Георгій Нарбут. Але ну, я вважала, що вони познайомилися в 17-му році, коли Нарбут приїхав в Україну. Фактично він до того не виставлявся в Україні. Тільки, скільки я пам'ятаю, чи то 10-й, чи то 11-й рік було кілька творів на маленькій виставці в музеї, і то були не сільвети, ну, в Київському музеї у Біляшівському. Але якщо ми бачимо, що Мзалевський створював гербовник, безумовно, він спілкувався з художником свого видання, були контакти, було спілкування. У Жука так само з ним було спілкування цей період. І перша сільвета, найбільш рання, яку ми знаємо, це 16-й рік. Да, Семен Борисович, 16-й рік дівчинка, яка зберігається в колекції Національного художнього музею. Тобто раніше, ніж сільвети, які показав Нарбут на виставці 17-го року при відкритті Академії мистецтв. Тому що взагалі-то київська публіка побачила твори Нарбута тільки от на цій виставці. І вони були просто вражені. Тому що сільвети, фантастичні якісь архітектурні пейзажі, абсолютно було незвично. І тому мені здається, що контакт Михайла Жука з творчістю Георгія Нарбута відбувся раніше через Вадима Мозалевського. Іван Рашевський, громадський діяч міста Чернігова. Він був дуже активним рушієм процесів українізації в Чернігові. Він був з 12-го року директором історичного музею Чернігова, збирав всю старовину, пушки, меблі, одяг, все, що він міг, він збирав в музеї, історичному музеї Чернігова. Тобто всі портрети, які створював Михайло Жук, фактично, ну, важко сказати, що якийсь портрет був зроблений на, ну, на таке якесь зовнішнє замовлення. Всі портрети – це абсолютно вся плеяда інтелектуальної, скажімо, інтелектуального такого зоряного стану української культури. Разом з тим ми бачимо в цьому залі вже. Да, до речі, завершуючи тему Музагета, тут ми бачимо портрет Олекса Слісаренка і Василя Лана Блакитного. Портрет Слісаренка, він фактично відноситься до журналу Музагет, тому що Жук планував вихід другого журналу Музагет з наступними трьома портретами кола музагетівців. Туди мали війти Олекса Слісаренко, Лесь Курбас і Ярошенко. Портрети, вони зроблені, але вони не були надруковані, вони не вийшли, вони зберігаються в приватних колекціях на сьогодні. Цікаво простежити певні такі загальні тенденції, наприклад, які були властиві стилю модерн або стилю ар-нуво, більш, скажімо, європейський такий відсил. Перед нами робота панно Хризантеми 19-го року. Це такий відголосок такого знайомства з певним японізмом, да? Можна так сказати, з певними такими відсилами до того. Сама рослина, її форми, її зображення. Але вже тут Жук виступає, подається з певними такими
з символічними підтекстами. Ми бачимо дві хризантеми і бачимо тінь від трьох хризантем. Це викликає роздум, це викликає здивування. Ми починаємо шукати, де третя хризантема, куди вона ділася, чи була вона, чи це натяк на щось, на що. Взагалі в роботах Михайла Жука дуже багато, що ми не можемо чи одразу розгадати, чи не можемо це считати. Ми постійно перебуваємо в стані, що задаємо собі питання, розглядаючи його твори. Знову ж таки, як і в роботі «Портрет жінки» першого залу, «Портрет сина» – робота 20-х років, де Жук теж вводить елементи тканини, аплікації до тіла картини. Це вже такий починається перетік від стилю модерн до стилю арт-деко. Чим цікава творчість Михайла Жука? Тим, що він в своєму розвитку абсолютно, його еволюція чиста, прозора і абсолютно логічно понятна. Тобто в нього не було різких скачків від стилю стиль, в нього не було такого накладання і поєднання в творчості одночасно різних стилів, як, наприклад, у Абрама Маневича або, наприклад, у того ж Олександра Богомазова, оці моменти кубофутуристичні. Він був людиною одної естетичної ідеї, можна так сказати. Цікавою є серія, яка тут представлена. Це серія портретів, зроблена в 32-му році в техніці Офорт «Суха голка». І вона представляє нам плеяду художників від Володимира Левицького, від Дмитра Левицького до Віктора Пальмова. Це така цікава історія, досі поки що не до кінця зрозуміла, тому що всі ці роботи створені в одній техніці, вони мають один формат. Тобто вони одноформатні, вони створені в одній стилістиці, вони зроблені всі з відомих зображень. Якщо ви будете повертатися, зверніть увагу знову ж таки на фотографію фундаторів Академії мистецтв, і ви побачите, що Микола Бурачик, Георгій Нарбут, вони мають своє зображення, тобто це зображення перенесено з тої фотографії. Виникає думка, що це було зроблено на замовлення якогось видання. Питання знову, на яке це могло бути видання? Це могло бути видання, присвячене історії українського мистецтва. В радянській Україні не було такого формату, не було такої, не виходило такої історії мистецтва, де були поєднані художники Дмитро Левицький, Лосенко. До цієї серії були ще створені портрети Миколи Ге і Юхима Михайлєва і Боровіковського. Тобто, бачите, діапазон – це все від кінця 18-го до його сучасників, до середини, до 30-х років 20-го століття. У мене така була думка, що це могло бути для видання Івана Кріпікевича «Історія української культури». Розділ, який писав Микола Голубець, «Українське мистецтво», розпочинається Мартас, Лівіцький, Боровіковський, і там є розділи, ну, короткі абзаци, але присвячені Андрію Тарану, Віктору Пальмову і фактично всім тим митцям, яких зобразив Михайло Жук. Я поки що не можу знайти підтвердження, це моя така наукова інтуїція. Хоча вона має багато мінусів, тому що ми знаємо, що в 31-му році Жук 4 місяці відсидів в тюрмі. І мало ймовірно, що вийшовши з тюрми, в 32-му він створює для львівського видання, яке вийшло в 37-му році, серію портретів. Але поки що по-іншому я не можу ніяк накласти ні на яку іншу історію, тому це от
пропоную вам таке цікаве дослідження робити. Для чого це могло бути створено? В такій же техніці Михайло Жук створив і портрет Олександри Липкої, це дружина Богдана Липкого, за свідченнями, за думкою от Віталія Лісничого, який тут там у нас ззаду є, він вважає, що це з портрету самого ж, це робота, це офорт зроблений з портрету самого Михайла Жука Олександра Липко, який він писав трохи раніше. Портрет на сьогодні втрачений. Тобто така от цікава історія, яку ми можемо теж досліджувати далі. Ця зала присвячена ще одній стороні творчості Михайла Жука – це Михайло Жук – кераміст. Я сподіваюся, що Ольга Школьна доїде до Львова і детально вам розкаже про всю унікальність того, що створив Жук в галузі фарцелянової кераміки в Одесі в 30-х роках. Як він створив спеціальний спецкурс, який називався «Стилістика». Як він цей курс, сам предмет «Стилістика», він адаптував до кераміки. Як він її викладав і яку школу керамістів створив він в Одесі. Ми єдине, що намагалися представити діапазон від ранніх ескізів для кераміки, це 10-ті роки, до пізніх середини і кінця 30-х років. В цій вітрині ми представляємо оригінальні роботи Михайла Жука, а в цій зроблені репліки за його ескізами. І це одна із частин проєкту Музею сучасного мистецтва Одеси, яка реалізована. Це по ескізам Михайла Жука одеська художниця Олена Жернова адаптувала певні ескізи на сучасні форми, які на сьогодні були доступні для виконання, і зробила такі авторські репліки. Я прошу звернути увагу, що відтворені цей і цей ескіз на тих предметах. А разом з тим, ми хотіли показати і його дизайнерські пошуки, як він намагався відшукати різні композиційні і стилістичні варіанти літер, які, скоріш за все, наносилися теж на кераміку або були для її розписів. Тут мені хотілося наголосити на такому незвичному жанрі, який існував в творчості Жука, це його квіткові пано. Як ми бачили, хризантема, гвоздики в попередньому залі. Тут більш пізні, це роботи 30-х років. І ми бачимо цей перетік від стилю модерн до стилю арт-деко. І це абсолютно самостійні, самодостатні твори, самостійний такий вид творчості Жука. Напевно, він оці квіткові пано, ці декоративні пано, як вони ще називаються, була єдина така можливість вільної творчості в 30-х роках для художника, окрім більше такого ковтка свободи або свіжості його творчості, важко представити. Окрім разу, що до 30-х років це портрети діячів розстріляного відродження. В нашій експозиції представлено два портрети. Це портрет Володимира Сосюри і Валер'яна Підмогильного. А? Поліщука, вибачте. Валер'яна Поліщука. В цих портретах Михайло Жук абсолютно щільно насичує простір символами і, скажімо, легко або нелегко зчитуваними змістами.
тло, на якому він розміщує додаткові елементи, вони ну, послуговуються для додаткового розкриття або додаткової інформації про об'єкт, який він портретує. Разом з тим, всі ці портрети виконані в стилістиці такого арт-деко, з його динамічністю, з різним змішаними техніками, використанням багатодекорованості, тобто і стилізації, що є одною з ознак стилю арт-деко. Зауважимо і те, що більшість, тобто практично всі портрети цієї серії діячів культури і літератури, які були або репресовані згодом, або знищені радянською системою, Михайло Жук зберіг в своєму архіві, в своєму доробку. І фактично жоден портрет він не знищив, не зважаючи на особу, яка там була зображена. Як ви бачите, в цій залі головна робота – це одна з етапних і, напевно, найважливіших робіт в творчості Михайла Жука – це «Біле і чорне». Робота виконана протягом 2012-2014 років. Вона вся просякнута смислами, символами і сенсами, які кожен може считати з огляду на свій досвід і своє розуміння і знань літератури, історії, культури і таке інше. Я не буду заглиблюватися в історію романтичних відношень Павла Тичини і його першого кохання, що послугувало, можливо, сюжетом для цієї роботи. Але мені хотілося б насамперед наголосити, наскільки художник програмує і вираховує математично, напевно, смисли і символи в цій картині. Ми бачимо в центрі полотна пару – юнак з чорними крилами, дівчина з білими крилами. Чорні крила охоплюють все навколо себе, перекривають і дівчину. Крила дівчини білі, вони наші супротив оказують, вони йдуть вверх. Вони не є в одній лінії, ні в одній ритмічній лінії, ні в одній якоїсь формі з чорними крилами. Навколо юнак зображений гарячими фарбами. Його тіло охристі тона, навколо нього з його сторони буяє сад дивних рослин, які так само в гарячо охристих теплих тонах зображені, і вони охоплюють всю площину картини. Навколо дівчини, з її сторони, ми бачимо рослину блідно-блакитну, яка начебто боронить дівчину від того всього гарячого земного світу, в який вона вступає, вона від нього закривається, захищається руками. Тобто, це моє прочитання, ви можете прочитати це по-іншому, але я хочу наголосити, що ви можете знайти постійно оці протидії, противаги, протисмисли, які розкидані по цій картині. Мене дивують ці, так же, як і Михайло Коцюбинського, ці чорні віоли. Вони начебто тут не на місці, вони випадають з тла цієї картини. Михайло Жук практично не промалював очки цих віол. Таке відчуття, що вони сліпі. Знову ж таки, це смислове прочитання, воно абсолютно індивідуально. І я закликаю вас, кожного глядача, знайти свій сенс або своє прочитання цієї картини. Воно не буде ні в кого однаковим. У кожного є свій емоційний досвід, досвід своїх втрат, досвід своїх здобутків. І тому ця картина Жука – це такий діалог, скоріше, глядача самого з самим, розуміння самого себе. Так що
Це просто треба вже самим дивитися. І да. Ну, мені здається, що так. Повертаючись до того, наскільки символічен і наскільки насичена символіка і наскільки вона важко зчитується, це оця картина «Лілея» з колекції Національного художнього музею. Вона датована, там навіть є день створення. І на початку, коли я почала готувати виставку, ну я пішла по так найпростішому шляху, я думала, напевно, лілея, ну одразу ми розуміємо, це символ Діви Марії, це якась така семантика божественна. Я почала враховувати День Пасхи в 8-му році, в 1908-му, ну нічого не співпадає. І я не змогла такого прямого, швидкого шляху дійти до якоїсь розгадки. Але я зіткнулася зі спогадами Миколи Чернявського, це знову ж таки Чернігівське коло літераторів. І він в 18-му році написав невеличке оповідання, таку новелу на спогад Михайла Коцюбинського. І він, там я знайшла, напевно, це є розгадка, я не знаю, але от хочу з вами поділитися цим. Він написав, що душа Михайла Коцюбинського – це червоне лілея. Він дуже їх любив. Весь сад Михайла Коцюбинського був засаджений цими червоними лілеями. Далі там ще йде красиве поетичне описання душі Михайла Коцюбинського. І знову ж таки наголошення, що його душа – це червона лілея. Можливо, це так воно і є. Ну, на цьому я, напевно, свою екскурсію завершу, тому що… Якщо у вас є якісь запитання, якщо є якісь ваші коментарі, я з радістю послухаю. Чи вони були художники? Ні, вони не були художники. Михайло Жук, він прожив довге, але ну, не зовсім щасливе життя. Оцей момент, коли він переїхав в Одесу в 25-му році, став викладачем. Він працював як художник-кераміст, але фактично як художник-портретист, от як він себе позиціонував, він не реалізувався. Після арештів, наприкінці 30-х років, він просто викладав і створював просто школу керамістів, вивчав технології, викладав цю стилізацію. Під час війни він залишився в Одесі, він не зміг вчасно виїхати, і він залишився в окупації. В окупації румини його звільнили з художнього училища, тому що він відмовився малювати портрети військової цієї адміністрації, яка була в Одесі. Це була румунська територія окупації. Після звільнення Одеси радянськими військами його знов звільнили, тому що він був в окупації. Це було як така дуже важлива і вагома причина, щоб його цькувати і щоб йому фактично закрити засобу для існування. І після цього він довго хворіє. Він намагається писати спогади. Він писав спогади Платону Білецькому, збирав для книжки «Українське мистецтво». Він писав спогади в стіл. Частково вони друкуються Одеським літературним музеєм, і про це можна читати і писати. І в нього було з радянською владою постійно дуже важке життя. В 24-му чи 25-му році Олена Яворська публікувала, він писав листа Раковському. Це був, як то кажуть, він очолював Українську Радянську Республіку. Він писав листа, просив дозволу виїхати за кордон з родиною, бо він не може тут не просто жити і розвиватися як художник, він не може прокормити свою сім'ю. Тобто, щоб ви розуміли, ці всі книжки, обкладинки, маленькі ці всі плакати, екслібріси – це все було виживання художника. Це не була його творча воля, це не була його творча свобода. Творча свобода – ось це останній зал. І я хотіла, щоб ми завершили екскурсію, щоб ви завершили свої споглядання Михайла Жука цією залою, щоб ви виходили, розуміючи масштаб і велич цього художника, який змушений був наприкінці життя фактично
відректися від своєї творчості, від своєї творчої волі, від своєї свободи творчої. Але, наприклад, він практично він планував створювати велике панно. Ми показуємо тут, на цьому моніторі, через долю Херсонського музею, який пограбований, долю історії ще одного панно. Окрім біле і чорне, в 14-му році, одразу після цього, він написав ще одне панно – казка. Воно зберігалося в Херсонському художньому музеї. Воно трошки менше за розміром, але ви можете його побачити. Зараз воно вивезено росіянами, ну, херсонці не знають, де воно, чи то в Криму, чи воно далі його вивезли, таке інше. От. Тобто він був покликаний для таких великих робіт, яскравих, які прикрашають великі простори. Розумієте, Михайло Жук, він з плеяди художників, які свідомо намагалися створювати сучасне українське мистецтво на початок ХХ століття. Це була велика дискусія інтелектуальна. Вона зародилася десь в 1905-1906 році, і вона була активна на сторінках часописів. Туди долучалися і Іван Стешенко, Василь Кричевський, багато художників і літераторів, вони долучалися до цієї дискусії, що таке український стиль, чи він існує, чи він не існує, як його сприймати, чи існує взагалі необхідність національної української форми в мистецтві. І ідеолог цієї дискусії Василь Кричевський, Павлуцький, це професор Київського університету, який вперше ввів курс в університеті українське мистецтво на початку ХХ століття, він читав його, то вони дійшли висновку в такій дискусії, що от створювати український національний стиль потрібно через архітектуру. Яскравим прикладом для того вже була будівля Полтавського земства, який побудував Василь Кричевський, тобто він декорував це. На фасадах, в інтер'єрах було безліч звичних для української традиційної культури форм, розписів, кахлі, поливні розписні. І вони вважали, що да, не кожна людина може прийти в музей і насолоджуватися таким класичним мистецтвом, але кожна людина, проходячи по вулиці, може бачити правильну українську архітектуру, якісно зробленою, з національними формами, і вона може це считати. І це буде виховувати глядача, ставити йому око і розуміння, що таке українське мистецтво. Тобто це було популярно на початку ХХ століття. Потім ці художники формували Українську академію мистецтв разом з Михайлом Жуком. Розумієте? І Михайло Жук, як людина, яка мала освіту і фах, як художник-портретист і як монументаліст, це була фактично його сфера діяльності. Розумієте? І вона була не реалізована ним. Так. Так, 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 так. Так. Він вів'яти так само. Так. Так що дякую за увагу.